страшно, ты этот человек бросался, от лифта стоишь далеко, он выскакивает сразу на тебя с матами. Я тебя убью, я тебя прибью, и теперь вот это сейчас очень боюсь его возвращать. Извините, пожалуйста. Мешканці кажуть, останнім часом життя у під'їзді поруч із небезпечним чоловіком стало нестерпним. Я зайшла у під'їзд, це досить недавно було, а він за мною. Хотіла на ліфті піднятись, він за мною. Пропустила від гріха подалі, але він не поїхав. А потім, коли я зайшла у кабінку та закрилися двері, то він став стукати та кричати дуже страшні речі. Начебто мене все одно колись перестріне та задушить. Кожен муж не може зустрічати. Ми от йдемо, хто з роботи, хто з школи. Кожну жінку чоловік не може зустрічати. Дійшло вже до того, що ми, коли повертаємося додому та бачимо його біля під'їзду або смітників, змушені чекати, коли він піде, аби не наражатись на небезпеку. Загалом, невже це нормально? Він усіх чоловіків цурається, він боягуз. Неважливо, чи то пенсіонер, чи парубок, які хоч якось можуть дати відсіч, але на жінок нападає та погрожує їм регулярно. Останнім часом, каже сусідка квартири напроти Тетяна Хомич, з помешкання чоловіка став відчуватися нестерпний сморід. Останні місяці три він почав забивати квартиру сміттям, причому утрамбовував до стелі. Тому ми не відразу зрозуміли, що це за запах. Чи то запах сміття, чи щось інше. Але потім з'ясувались дикі обставини. Через рішення суду квартиру сусіда примусово відчинили, де знайшли тіла брата та матері нашого сусіда. Вони там пролежали кілька місяців. Тетяна Хомич каже, зараз квартиру опечатали співробітники поліції, а самого чоловіка направили на примусове лікування до стаціонару психіатричної лікарні, де він перебуває на обліку. Відгибали кругом, видно сліди від грибу, і двері тепер не закриваються. І ми просто заклеїли пленкою, заклеїли скотчем. Якомога хоч би менше йшла відтуди оцей трупний запах. Ну, але це не спасає. У прес-службі Національної поліції повідомили, що у результаті огляду квартири дійсно виявлено трупи чоловіка і жінки, які направлені для проведення судово-медичної експертизи задля встановлення причин смерті. На теперішній час ухвалено рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Втім, мешканці будинку 18 по вулиці Козака Бабури не збираються миритись із небезпечним, на їхню думку, сусідством. Я писала у соціальних мережах, у Фейсбуці. Разом із мешканцями нашого будинку готуємо звернення до міського голови, аби отримати відповідь, як нам далі жити з таким сусідом, котрий скоро повернеться та знову нам буде заважати нормально жити та постійно погрожувати фізичною розправою. Ситуацію журналісти Суспільного попросили прокоментувати запорізького адвоката Дмитра Яму. Я пораджу мешканцям, які отримали такі загрози, скористатися своїми правами, які передбачені статтею 11 закону України про психіатричну допомогу. Ця стаття передбачає, що за зверненням осіб, яким відомо про те, що є реальні загрози, побоювання життю або здоров'ю з боку людини, яка вчиняє якісь неадекватні дії, звернутися до поліції, яка в свою чергу звернеться до профільного лікувального закладу, тобто до лікаря-психіатра, який в судовому порядку може вимагати тримання особи у цьому закладі в режимі ізоляції з метою надання примусової психіатричної допомоги. Сьогодні Ангеліна Майборода, яка є представницею ініціативної групи жителів будинку, намагалась передати колективне звернення до міськвиконкому на ім'я Володимира Буряка, але, за її словами, не змогла потрапити до приміщення канцелярії через карантинні обмеження. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.